сюди його. Це хороший попався, ти бачиш? Біля корча. Він хоче втікати. Ой, хоче втікати. А ми не дамо. Куди ж він дінеться від нашої лодки? Ну, хоч побачити хочу. О, грузик появився. Ух ти! Чого собі? Класний. Самець ще, чи самка? Не самка. Ну, давай, як ми з цією справимося. Акуратно. Сачка нема. Ох і самочка. За хвостою. Акуратненько. Ласкогубцями його. Вау! Так ми їх будемо. Ось такі екземпляри попадаються. Ти що? Оце рибка. Ух ти, як же має хорошо, ти знаєш? Ну, звісно. Ну, це і так, кілограма 4 має. Да? Ну, трошки має. Може, має. А, я думаю, має, да. А ну, скільки? Десь як такого. Раз, два, три, чотири, шість, сім. Сім інчів є. 27 інчів. 27 інчів, чи більше. Так як в прошлі рази. Ну, класно. Ну, я його зразу сюди навіть. Зразу. Бо там не влізе. Зразу в кулер, бо відро вже повне у нас. Ось так ти їж. Молодець! 27. Ну, якраз вроді би розвертатися і...